стародавнє вчення у середмісті і просто неба. Міжнародний день йоги івано-франківці відзначили перформансом, влаштували флешмоб на площі біля драмтеатру. Це комплекс вправ привітання сонцю. Вони мають обов'язково виконуватися обличчям до сонця. У такий спосіб йоги ніби підзаряджаються енергією. Взагалі такий захід поціновувачі східного мистецтва організували, аби популяризувати його. Кажуть, що ним може займатися майже будь-хто, навіть люди похилого віку, але з наглядом йогатерапевта. Навіть якщо візьмемо просту асану, наприклад, скрутку, якщо її виконувати з неправильним положенням хребта, якщо її виконувати неправильно входити, неправильно виходити і не знати, як дихати під час асани, то можна собі дійсно зашкодити здоров'ю. Тому займатися потрібно під керівництвом, наглядом грамотного інструктора. А після флешмобу йоги розпочали серію безкоштовних майстер-класів. Долучитися до них могли як новачки, так і досвідчені майстри цієї справи. Різним напрямам йоги навчали представники франківських студій та шкіл. Організатори дійства розповідають, такі заняття також покликані надихнути франківців, адже йога може змінити людину на краще. Йога сприяє активному, здоровому способу життя. Якщо людина займається йогою, вона більш усвідомлена, вона більш здорова, вона більш, скажімо так, розвинута соціально, тобто вона долучена до соціальних якихось процесів. У такий спосіб івано-франківці відзначили міжнародний день вперше. До речі, за інформацією організаторів, до свята долучилися більшість великих міст України, а в Івано-Франківську його намагатимуться зробити щорічним. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.